Приклад інтеграції є Linux та охоронної системи Ajax. Є простір, офіс нашого партнера, в який вже доданий Yale Linux, створені відповідні сценарії. Сценарій охорона, при знятті з охорони замок має відкритись, при постановці на охорону автоматично закритись. Постановка під охорону. При постановці об'єкта під охорону Yale автоматично замкнув замок. Відповідно, при знятті з охорони за сценарієм зняття об'єкта з охорони та відмикання замка одним легким натисканням пальця. Все ми це бачимо в подіях. Все чудово інтегрується і відмінно працює.